нічим платити, нікому керувати. Прикарпатське місто Калуш лишилося без грошей і без влади. Міський голова, його заступники та інші урядники пішли у відпустки своїм коштом. Їх не буде на роботі щонайменше тиждень. Держскарбниця затримує всі проплати і боргує місту майже 10 мільйонів гривень. Про життя без влади у нашому сюжеті. Порожня зала засідань, зачинені кабінети, в коридорах ні душі. На годиннику 9:30 ранку і міська рада Калуша уже як півтори години не працює. Замість посадовців тут тільки сторож. Чиновники образились на уряд і вирішили тиждень не виходити на роботу. Усе через брак грошей. Мовляв, держскарбниця затримує проплати. Нині борг державного бюджету перед місцевими майже 10 мільйонів гривень. Нема ані на опалення, ані на медикаменти, ані на зарплати. Тож мер міста розігнав частину підлеглих службовців у вимушені відпустки власним коштом. За 7,5 років, поки я міський головою, таких кроків ми не робили. Тобто, якщо немає бюджетних призначень, відповідно, заробітна плата не може нараховуватися. Відповідно, я повинен проінформувати тих, хто працює, що заробітна плата не нараховується, відповідно, повинні йти неоплачувані відпустки. Нині в міській адміністрації за головного – сторож Віталик. Він єдиний лишився на господарстві. Чоловік скаржиться одним відпочинок, а йому роботи лише додалося. Сьогодні перший день, коли адміністрація не працює, а він уже ледь стоїть на ногах. Відранку стримував навалу пенсіонерів. Прийшли інваліди вимагати від мера безоплатних за законом ліків та грошової допомоги. Але і їм усім Віталик пояснив – ніхто не працює, грошей – катма. Добрий день. Тут ви куди? Добрий день. Тут немає нікого. Взагалі нікого немає. Міська рада пуста. Те, що міська рада не працює, для відвідувачів справжній шок. А для пенсіонера пана Богдана питання життя і смерті. Він інвалід першої групи, живе з протезованим серцем. На ліки витрачає майже всю пенсію. Та нині гроші скінчилися, а позичити ні в кого. Сьогодні прийшов просити мерової допомоги. Дідусь каже, якщо вчасно не отримає допомоги, буде біда. Я можу з пенсії 500 відкидати гривень. А що їсти, а що одіти, а за квартиру кожен місяць. І будь добрий. Живи, як хочеш. Прийдеш, і тобі нема. Без грошей сидять і освітяни. У школи міста закупили комп'ютери. Та діти навчатимуться з ними недовго. Бо ж фірма-постачальниця вимагає негайно розрахуватися. А в бюджеті самі нулі. Інакше підприємці, кажуть, заберуть техніку назад. Комп'ютери були завезені 3 вересня. Впродовж 10 днів ми зобов'язані по умовах договору провести платіжки, які до сьогоднішнього дня не проведені. Старе обладнання, воно було не забезпечено певними програмами, їх не було в достатній кількості, і ми повинні були стояти в черзі, щоб виконувати певну роботу на уроці. Ми звикли до нових комп'ютерів, ми не хочемо повертатися в минуле. Сам очільник міста поїхав до столиці залагоджувати нагальні питання і з'ясувати, де грошей брати. Міський голова попереджає, якщо держскарбниця до кінця тижня заборгованих грошей до Калуша не перекаже, він відправить у відпустку усіх держслужбовців мерії, а це понад 200 осіб, і на установі взагалі повісить замок. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.